області зареєстровано 35 тисяч хворих на цю недугу, 200 з яких – діти. Головне управління державного казначейства в області знову пікетували. Комунальники Тернополя вдруге зібралися, щоб отримати заборговані кошти. Тернопільська молодь створила казку для хворих дітей. Члени громадської ініціативи «Молодіжний мистецький центр» розмалювали стіни обласній дитячій лікарні. Мощі святого Іоанна Златоуста зберігатимуть у храмі Пресвятої Троїці, що на східному масиві у Тернополі. А тепер докладніше. Нині в Україні триває тиждень профілактики діабету. В усіх регіонах, в лікарнях та деяких аптеках бажаючим пропонують безкоштовно перевірити рівень глюкози в крові. Таку акцію медики приурочили до Всесвітнього дня діабету. Обговорили проблему і в Кабінеті міністрів. Прем'єр Микола Азаров, відкриваючи засідання уряду, пообіцяв посилити допомогу українцям, хворим на цукровий діабет. Понад мільйон українців хворі на діабети, кожен п'ятий з цим недугом інсулінозалежний. Такі цифри озвучили в Кабінеті міністрів. Там також підрахували, скільки обходиться державі забезпечити ліками одного такого хворого. В середньому на одного інсулінозалежного хворого на закупівлю інсулінів передбачається на рік 3 тисячі гривень. Ми будемо вдосконалювати допомогу, зробимо все можливе, щоб всі необхідні препарати стали більш доступними для хворих. Нині в Україні діє державна цільова програма «Цукровий діабет», яка закінчується у 2013 році. З 2009-го в її рамках понад 2,5 мільярди гривень пішли на профілактику та лікування діабету. Щорічно передбачається різне фінансування цієї програми. Якщо взяти цей рік, 2012, то з державного бюджету на всі заходи цієї програми передбачено 520 мільйонів гривень. Мільйони бюджетних гривень не рятують Україну від цукрового діабету. Поки що статистика невпинно росте. На початку 2000-х майже 2% співвітчизників хворіли на цукровий діабет. Нині недугу мають вже близько 3% українців. В Європі, кажуть українські медики, ситуація ще гірша. Кожен десятий німець живе з діабетом. Подібна ситуація в Іспанії. Трохи менше, близько 6% французів хворіє на діабет. Що ж до української статистики, медики кажуть, цифри можуть помилятися. Адже досить часто самі хворі можуть і не здогадуватися, що мають діабет. Діабет – це таке захворювання, яке протікає на перших порах безсимптомно. І хворі звертаються надзвичайно пізно, на 6-7 рік від початку захворювання, коли появляються перші ускладнення. В групі ризику люди після 40 років з надмірною вагою, неправильним харчуванням, а також ті, хто зловживає алкоголем. Так говорили лікарі раніше. Нині ж хвороба, по-перше, молодша, а по-друге, не надто перебірлива. Тож медики радять перевіряти рівень цукру в крові всім принаймні раз на рік. Виконавча влада стає ближчою до громадян. Лише набравши телефонний номер, українці можуть отримати відповіді на запитання, зробити свої зауваження щодо роботи представників влади або внести пропозиції. Допомагати їм цьому покликаний урядовий контактний центр. Також на сайті державної установи відвідувачі можуть знайти інформаційно-довідкові матеріали. З роботою центру ознайомився прем'єр Микола Азаров. Анна Лях працює у центрі вже 3 роки. Каже, щодня до контактного центру надходить близько 2000 дзвінків. І кожному треба приділити увагу і надати потрібну інформацію. Найчастіше телефонують заявники з проблемами з питань соціального захисту населення. Це, наприклад, отримання якихось соціальних виплат, також з питань комунального господарства. Зараз дуже актуальна відсутність опалення в дитячих садках, школах. На особливому контролі зараз ці звернення. До 2011 року роботу контактного центру координувало Міністерство соціальної політики. Утім, рік тому Кабмін перебрав на себе ці повноваження. Прем'єр каже, так урядовці зможуть швидше вирішити проблеми громадян. Це рішення себе, в принципі, оправдало, тому що кількість звернень значительно зросло, майже в 2 рази. Якщо в 2009 році 200 тисяч, зараз майже 400 тисяч. Ну, а найголовніше, повисилась ефективність. 50% звернень знаходять своє положительне рішення. Прем'єр також задоволений тим, що люди звертаються до урядовців не лише телефоном, а й залишають свої питання на сайті. Ми, мабуть, знаєте, що в останні роки ми працюємо над відкритим правительством, електронним правительством. І це дозволить до мінімуму звести проволочки, скажімо, обробки цих звернень і поліпшити якість звернень.
Микола Азаров зазначив, поки що прийнято рішення щодо створення ще 17 контактних центрів. У перспективі вони запрацюють в усіх адміністративних центрах України, об'єднані в єдину національну систему на базі урядового контактного центру. У Україні у 8 разів менше газетних кіосків, ніж у Польщі, і в 15 менше, ніж в Німеччині та Австрії, кажуть фахівці. Тож із читаючої нації українці пасуть задніх, принаймні в Європі. Ця проблема – слабке місце для видавців, адже продукція є, а реалізовувати її ніде. Робоча група, створена при президентській прес-службі в рамках програми «Відкрита розмова», провела перше засідання, на якому і намагалися вирішити цю проблему. Задача учасників зібрання – напрацювати законодавчі документи, які розглянуть у Кабміні та Верховній Раді. Держком телераді розробив концепцію популяризації книжок, а відтак і читання. Бо молодь ще не відходить від комп'ютера, не звикли купувати друковане слово. Їм легше скачати все з інтернету. А до бібліотеки юнаки та дівчата заходять хіба що за підручниками, а не за художньою літературою. Цю проблему і намагаються вирішити у комітеті, що в'єднує засобами масової інформації. Зробити так, аби читати стало модно та престижно. Комітет розробив концепцію державної програми популяризації книгодавничої продукції читання. У разі схвалення цієї концепції може бути туди включити і питання щодо читання друкованих засобів масової інформації, тому що це дійсно велика проблема. А решта нормативів дійсно потрібно унормовувати законодавчо як соціальні гарантії по об'єктам книжкової торгівлі, по об'єктам торгівлі, роздрібної торгівлі періодичної преси. Головний біль видавців – обмаль кіосків. У столиці, кажуть вони, отримати дозвіл на встановлення одного пункту продажу газет та журналів коштуватиме 20 тисяч гривень. І не факт, що за рік цей пункт не знесуть, як це коїться із МАФами. Тобто вкладені гроші навіть не окупляться. Робоча група запропонувала звернутися до Кабміну і на законодавчому рівні зобов'язати місцеву владу виділяти землю під кіоски. У Держкомтелерадіо кажуть, це може бути мережа, яку створять самі видавці, бо зацікавлені. У випадку прийняття таких рішень, щоб наступного дня, умовно кажучи, ще з'явилися ці підприємці, ці ініціатори, в тому числі з кола ваших учасників, які б наступного дня подали відповідні заявки до органів місцевої влади і почали організацію цієї роботи, щоб у нас там не було прогалин. Мережі газетних кіосків, зауважив голова Держкомтелерадіо, повинні належати різним підприємцям. Це створюватиме здорову конкуренцію і не дасть монополізувати цей бізнес. Першою темою новин краю пропоную наступний відеоматеріал. Головне управління Державного казначейства в області знову пікетували. Комунальники Тернополя вдруге зібралися, щоб отримати заборговані кошти. Люди сподіваються, що цього разу їх почують. Ми збиралися прошлий раз в четвер, 8 листопада. Ми надіялися, що за цей час, що пройшов, ми думали, що щось зміниться, але проклад не було. І народ невдоволений, люди не мають за що купити, за що жити. Також мав проклад по запчастинам, по матеріалах, по паливах, по паливно-мастильних матеріалах. І тому ми сьогодні знову вирішили зробити цю акцію, для того, щоб нас могли почути люди і дати нам нормально працювати, закінчити цей рік, щоб місто було гарно і прибрано, і освітлено, і щоб не було у нас проблем по комунальному господарству. Я працюю в Тернопільводоканалі. Обладнання старе, взагалі йому по 45 років, і потрібно міняти. Грошей немає, щоб замінити. Люди оплачують комунальні послуги, а грошей до нас не доходить. От. Ми потребуємо, щоб нам повернули гроші наші зароблені. Робили перерахунок. Два роки ми попрацювали, і от там на рахунку на комп'ютері висить. Через суд пішло 760 гривень, вже півтора року ніхто нам не віддає. Його вже другі два роки підходить. І нічого, ніхто не віддає. Зато їм і треба. Люди обурені тим, що вони не можуть отримати те, що вони заробили. Конституція нам гарантує право на працю і право на зароблене. Чому ж чиновники, які сидять в кабінеті, не можуть виконати те, що просять їх люди і вимагає Конституція від них? У Львові сьогодні проходить така акція, і спілкувався я з
працівниками Євпаторії. У них трьохмісячний борг, таке ж саме, платіжки не проходять через казначейство в Луганську. Так що це питання не тільки міста Тернополя, але й інших регіонів. Очевидно, що якщо так і подальшому буде відношення державних мужів до потреб простих людей, можливо, стане питання про якусь всеукраїнську акцію. Ну а далі в нас не менш важливі теми. Щорічно 14 листопада на честь одного з відкривачів інсуліна Фредеріка Бантинга згадуємо Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом. Поширеність захворювання у світі невпинно зростає. В області зареєстровано 35 тисяч хворих на цю недугу, 200 з яких – діти. Саме їм, а також вагітним жінкам, підліткам необхідні інсулінові помпи. За підсумками акції «Серце до серця» волонтери зібрали кошти для 5 таких помп. Сьогодні цей пристрій отримує ще одна сім'я. Галина Наворинська – багатодітна мати. Троє дітей із 5 у її сім'ї хворі на цукровий діабет. З часу виявлення недуги минуло 7 років. За цей час жінка вивчила чимало медичних термінів про цукровий діабет. І не гірше лікаря розуміє необхідність інсулінової помпи – медичного пристрою, який є альтернативою багаторазовим введенням інсуліну за допомогою шприца. Помпа зараз, це, так як кажуть, просвіток в житті дитини, вона позбавляє отих місць ін'єкцій, що 4 рази колотися в день дуже тяжко дитині, тим більше, що, так як от Наталя навчається, вона студентка, є такі випадки, що вона не може на обід вести ін'єкцію інсуліну, вона мусить або десь ховатися від друзів, вона почуває себе некомфортно, а так вона собі зручно буде почувала, буде знала, що відповідно інсулін поступає в організм, скільки потрібно. Під час акції «Серце до серця» такі помпи отримали 5 дітей. Сьогодні – унікальний випадок, коли вдалося купити пристрій вартістю 21 тисячу гривень ще для однієї сім'ї. Ми зібрали цього року 105 тисяч гривень. Завдяки цьому ми змогли закупити 5 інсулінових помп. Є 7 сімей, яких запросили і шляхом жеребкування мало вручити. Тому їх бракнуло. Керівник фонду «Серце до серця», людина з Польщі, пішла на зустріч і з резервів фонду вони змогли подарувати і зробити нам такий подарунок в нашій області і додати цю 6-ту інсулінову помпу. Я дуже вдячна, що підтримали таку організацію і що допомогли нам, не лишили в біді, зрозуміли нашу ситуацію. Дуже вдячна від самого серця. Після 45 років кожному потрібно перевіряти рівень цукру у крові, каже лікар-ендокринолог Надія Пасєчко. Зайва вага, солодощі, стреси і малорухливий спосіб життя – основні чинники виникнення цукрового діабету другого типу. Перший тип, як у Наталії Наворинської, попередити неможливо, оскільки він передається спадково. Ця сім'я є такою десь типовою, але не зовсім. Очевидно, це одна сім'я в області, де троє діток має цукровий діабет. І, власне, така сім'я потребує помпи, тому що дітки ростуть і на етапі формування, на етапі статевого дозрівання. Перший, дітки йдуть в школу, стрес великий. У дівчаток на періодично на тлі формування і статевого дозрівання також виникають різкі перепади рівню цукру в крові. Тому ця от помпа, вона в них може слугувати такою перехідною, якою будуть користуватися вся ця сім'я. Тернопільська молодь створила казку для хворих дітей. Члени громадської ініціативи «Молодіжний мистецький центр» розмалювали стіни в обласній дитячій лікарні. У коридорі Маша і Медвідь, одній із палат панда кунг-фу і журавель. Сучасних героїв мультфільмів молодь намалювала у хірургічному відділенні обласної дитячої лікарні не випадково. Це відділення лікарні, там дуже багато лежать онкохворих дітей, тобто дітей, які борються з останніх сил, тобто за нормальне існування і які абсолютно не полишають якогось позитиву, тобто ми хотіли їх підтримати тим самим і
в принципі, ми задоволені результатами проекту, тому що ми побачили ту віддачу, той ефект від навіть тих самих дітей під час всього процесу, що ми малювали, і навіть ми самі також отримали безмежну кількість позитиву і море задоволення. Над малюнками молодь працювала у вихідні, адже у будні дні кожен із них навчається або працює. Серед учасників акції – люди з художньою освітою і художники-самоучки. Студенти зізнаються, перша акція їх вразила і принесла масу задоволення. У лікарні їх приймали дуже привітно, а щирі й веселі дитячі очі вони не забудуть ніколи. Всі дітки завжди бігали, дивилися, щось вигукували позитивно, і ми цим заряджалися. Також на інвалідному візку біля нас завжди крутився один хлопчик, який дуже сильно заряджав позитивом, він був дуже веселий. І не можна на це не звертати уваги, і тому хотілося викластися якомога краще. До сьогоднішнього дня, скажімо, не так багато часу пройшло, але все ще до цієї пори до нас телефонують як і працівники закладу, так і саме адміністрація з проханням того, щоб ми продовжили свою роботу в інших відділеннях. Завідувач хірургічним відділенням обласної комунальної дитячої клінічної лікарні Григорій Грех каже, приємно, що молодь проявляє ініціативу, тож тут завжди будуть раді знову побачити членів молодіжного мистецького центру. В нашому відділенні за рік перебуває більше як 2300 дітей. Значна частина, десь 1500 з них після оперативних втручань. Крім того, на 60 ліжках у нас є 5 ліжок онкологічних. Діти з онкозахворенням лікуються у нас, проводять тут як і операції, так і хіміотерапію. Лікування завжди потребує комплексних методів. Тому навіть після оперативних втручань чи консервативної терапії психологічні моменти, обстановка в відділенні, звичайно, що приносить користь по кінцевому результату. У захваті від малюнків маленькі пацієнти лікарні. Діти реагують на ці малюнки, звичайно, що з радістю, оскільки це є сучасні казки, які вони можуть переглянути як по телевізору, так і з комп'ютерних дисків. Ну так, подобається. А чим подобається? То, що він підбадьорює настрій іншим малим діткам, щоб вони не плакали після уколів, щоб їх підбадьорували цей малюнок. Добре, тут воно звеселяє. Малюнок гарний, надіюсь, буде все тут найкраще. Наступного тижня молодь знову візьметься за пензлі. Запланували подарувати каску дітям, що страждають на ДЦП. Більше 50 саджанців на дитячому майданчику висадили члени організації «Сокіл». Молоді патріоти відгукнулися на прохання жителів прилеглих будинків. Допомагали озеленити двір навіть діти. Як працювалося, бачила Олена Брода. Дуб, ялина, клен, сосна – члени молодіжної громадської організації «Сокіл» не вперше тримають ці саджанці в руках. Вони вже встигли висадити алеї у парках Національного відродження та Топільщі Тернополя у районах області. Дитячий майданчик озеленюють вперше. У нас є знайомі мешканці цих будинків, які попросили, якщо є можливість, трошки озеленити це місце. Адже ви бачите, що тут просто пустий майданчик і майже немає ніяких зелених насаджень. Саджанці придбали за членські внески, висаджували голі руч члени організації. Це переважно ті люди, які вже не раз садили дерева, адже ми займаємося не тільки садженням дерев, але й реконструкцією всяких історичних пам'яток. І ці люди залюбки зголосилися, адже в нас в організації, якщо є наказ, він не обговорюється, але люди самі розуміють, що ми організація патріотичного характеру, і для нас є основним, щоб наше місто, наша країна була прекрасною, адже ми розуміємо, що тут будуть жити не тільки ми, а наші діти і наші внуки. Допомагали створити в перспективі зелену алею навіть діти. Наймолодший помічник – Давид. Йому 4 роки. Як справжній мужчина, він небагатослівний. Сказав лише, що у їхньому дворі. На дерево їхати. Проблему вирішив миттєво. Посадив першу власну сосну. Не на камеру зізнався, буде відстежувати, як росте деревце. Організатори озеленення сподіваються, що за кілька років із саджанців виросте чудова алея. Ті дерева, що посаджені в парках, їх ніхто не ламає. Але є проблема з тими деревами, які реально сидять в дворах. Адже, я не знаю, може недобросовісні мешканці, чи хто, чи їм так подобається. Деколи крадуть дерева, деколи ламають дерева. Але переважно більшість тих дерев залишається рости. Це, звичайно, радий. У планах на найближчі тижні до настання морозів озеленити ще один двір.
Ми продовжуємо випуск. Відтепер мощі святого Іоанна Златоустого зберігатимуться у храмі Пресвятої Тройці, що на східному масиві у Тернополі. Цей святий відомий своїми красномовними проповідями про те, як мають жити християни. З 18 по 26 листопада на парафії Пресвятої Тройці будуть проводити церковні науки, на яких запрошуватимуть священиків з інших храмів. Участь у слуханнях можуть взяти усі бажаючі. Докладніше Валентина Павлишин. Мощі святителя церкви Іоанна Златоустого у храм Пресвятої Троїці, що на східному масиві у Тернополі, привезли з Риму. З благословення архієпископа митрополита Василія Сім'яка ми звернулися до міста Риму, до уфічо такий літургіку спеціальний, отже там, де зберігаються мощі, і звідти нам передали ці мощі святого Івана Златоустого, учителя церкви з 4 століття, і він відзначався в своєму житті найперше тим, що він завжди у різних обставинах свого життя залишився вірний Богові і дуже проповідував успішно Боже Слово. Для нас є відомі його гомілії, тобто це є особливе пояснення певних уривків Святого Письма. Його проповіді були не дуже короткі, довгі, однак саме в них він витлумачував, пояснював Божому люду, як вони мають жити, чинити діла покаяння і приносити мир у цей світ. Святий Іоанн Златоуст був відомий тим, що завжди говорив правду. За це його вислали з Константинополя. Та переживши гоніння і інші випробування, ніколи не нарікав на Бога. Закінчує своє вже мученичі життя, він сказав такі слова, які переклалися і передалися для багатьох інших церков і народів. Слава Богові за все. Тобто він дякував Богові за те добро, яке отримав, а також і за певні терпіння. Зокрема, в нашій східній церкві ми правимо літургію святого Івана Златоустого. Отже, саме ця особа є та, яка уклала цю божественну літургію, і ми завжди, коли молимося, завжди пам'ятаємо про цю особу. Тому так є важливим для нас бачити, як він пояснював Боже Слово, як він говорив про Христа, як він подавав своїм особистим прикладом життя і наслідування Господа. Почути Боже Слово, покаятися і прикластися до мощів праведника віруючі жителі краю зможуть наступного тижня. З благословення владики Василія Семенюка в храмі Пресвятої Троїці будуть проводити перед Різдвяну Дев'ятницю. 18 листопада ввечері, тобто ми плануємо десь година приблизно третя, ми розпочинаємо великий похід з мощами по парафії Пресвятої Троїці. Зразу після цього в храмі вже будуть науки, також різного роду моління. Запрошуємо вірних прийти на ці моління також. А відтак, вже з понеділка, вівторок, в середу, в четвер, п'ятницю, в суботу, отже, кожного вечора в 6 годині у нас тут будуть відправи, а також будуть поклоніння мощами святого. Також передбачається, що будуть моління, служба Божа, кожного дня буде також літургія, але також по черзі буде і вечірня з литією, а також утрення з мируванням. Отже, якщо люди прийдуть у храм на молитву, зможуть також приступити до мирування. З мощами святих зазвичай пов'язують чудесні зцілення і Божі ласки. На думку священиків, головне приходити до святині зі щирою молитвою і покаянням. Завершиться передріздвяна дев'ятниця 26 листопада у церковний праздник святого Іоанна Златоустого. Це буде останній день, коли його мощі будуть урочисто виставлені на почитання. Потім святиня зберігатиметься у храмі, мощами праведника будуть благословляти віруючих. За церковним календарем сьогодні Кузьми і Дем'яна. Свято присвячене братам, які народилися в Малій Азії і жили в 3 столітті. І прославились безплатним лікуванням хворих. Але найбільшої популярності вони зажили як покровителі ковалів і весілля. За народним прогнозом, який Кузьма, така і зима. А якими подіями буде насичений завтрашній день, ми розповімо у вістях ТТВ. Побачимось!